Мої вітання, друзі. Я рада вас вітати на новому християнському. Мене звати Марина Рева. Ви дивитесь програму «Промисел». Я вам рада представити гостя сьогоднішнього нашого етеру. Це Сергій Дмитрієв, священник ПЦУ, військовий капелан. Я рада вас вітати. Слава Україні! Слава героям, слава. Вітаю. Ну, власне, сьогодні будемо говорити і про війну, і про тил. Ви от буквально перед програмою сказали мені, що сьогодні це дуже відносно війна і тил, бо, направду, немає безпечного місця сьогодні в Україні. Якою є ця війна для вас сьогодні? Вона для вас 8 років триває, вже навіть більше, але от від 24 лютого що змінилось у вашій свідомості? Ну, для мене війна триває 8 років, з 14 року. Для мене, напевне, змінилися тільки потреби. І те, що більше українців побачили, що ми живемо під час війни. А якщо говорити історично, то ми ведемо війну 300 років. Я навіть чула таку фразу днями, що Росія етноцид цілий провадить до України. Згодні з цим? Згоден, так. Да. Тому що, ну і правда, це віками. Але зараз, кажуть, навіть в Другу світову не було таких злодіянь і такої жорстокості, як сьогодні в Україні вони чинять? Я думаю, що було. Було, і свій час я служив священником в Польщі, і у мене були розмови з людьми, які бачили, як радянська армія входила до Польщі, і що вони робили. Буча, Прусія, наприклад, це було те саме. Ви сьогодні більшу частину свого часу проводите де? На фронті? Чи все-таки тут займаєтесь і соціальними проектами, про які ми сьогодні багато будемо говорити, бо у вас їх багато? Чи все-таки більше сьогодні віддаєте часу свого для військових? Більше в Збройних силах України. І, звичайно, на 30% діяльності – це управління соціального служіння, це робота з проектами, команда «Еліос України», яка займається благодійністю і соціальним служінням. Ну, але поміж те, що ви так зайнята така людина і дуже багато часу приділяєте сьогодні війні і волонтерству також, ви дуже багато спілкуєтесь з засобами масової інформації. Для чого ви це робите? Ви щось хочете донести? Можливо, цим ви хочете якось більше людей залучити до волонтерської допомоги, для того, аби люди стали сьогодні, підставили знову своє плече? Такої мети немає спілкуватися з засобами інформації. Навпаки, я відмовляю в деяких інтерв'ю, ефірах. А якщо є адекватні журналісти або знайомі якісь, то я не відмовляю. На жаль, я не маю часу на інтерв'ю. І коли є можливість, то ну, деякі інтерв'ю, наприклад, там домовляєшся за місяць, за два, якщо є час, або це якісь знайомі журналісти, яких ти вже знаєш, і не треба там щось пояснити, чекати якісь, ну, напевно, запитань незрозумілих також. Ні, це дуже важливо, безумовно, я з вами згодна, але от коли говорити про волонтерську вашу діяльність, скажіть, хто сьогодні більше, якщо так можна говорити, допомагає армії? Все-таки держава як інституція чи люди, знову ж таки? Я би не назвав це те, чим ми займаємося волонтерською діяльністю, тому що Синодальне управління соціального служіння і мережа «Еліос Україна» – це команда професійних соціальних працівників, менеджерів, які отримують гроші за проєктну діяльність. Наші, наприклад, працівники в шелтерах, вони отримують заробітну платню, тобто вони не працюють безкоштовно. Це програмна діяльність за гроші, задля допомоги людей. Що стосується, ну, кожен робить свою справу. Громадський сектор в Україні, він дуже розвинутий, він робить свою справу, держава робить свою справу. І, звичайно, ні громадський сектор, ні волонтери не сплачують заробітну плату військовослужбовцям, а це мільярди гривень на сьогодні. Не повністю не забезпечують продуктами харчування. Ну, багатьма речима, але держава не має стільки ресурсів і закривати якісь такі нагальні потреби, яких не вистачає. І це громадський сектор, звичайно. Це також якісь приватні підприємці чи закордонні наші благодійні фонди, які допомагають. І, звичайно, всі разом роблять свою справу. І не можна порівнювати взагалі забезпечення держави, тому що ми всі платимо податки, і з цих податків також іде допомога.
І тому треба, щоб працювало все. Можна говорити, достатньо чи недостатньо, правда, того, що робить держава, але ну, не можна сказати, що... Наскільки можливо для нашої економіки, я думаю, що держава робить все. Є проблеми з логістикою, звичайно, є недостача. Ми не були готові до повного штабного вторгнення. 8 років, на жаль, нас війни, на мій погляд, не навчила наших представників влади і суспільства чинити опір так, як ми могли би очинити на 100%. А ви очікували повномасштабного вторгнення? Для вас це стало новиною 24 лютого, от в таких масштабах? 24 лютого в таких масштабах це стало новиною. Я не думав, що ворог буде настільки робити безглузді вчинки, щоб в 21 столітті порушити всі правила домовленості, міжнародні договори. Ну, хоча це і було зроблено в 2014 році. Але в таких масштабах, звичайно, не очікували. Думаю, що буде загострення на Донбасі, якийсь повномасштабний наступ на Донбасі, але не на території всієї України, ракети, те, що зараз відбувається. Ви їхали якраз на Донбас, я читала, 23-го чи 24-го числа? Так, 23-го вже був на Донбасі. Тобто ви там зустріли все? Ну, там було спокійніше, ніж в Києві, до речі, так? В перші дні. Ну, неочікувано для мене, тому що, ну, зрозуміло, що з Києва, в Києві почалась така паніка, люди почали виїжджати, не знають, куди бігти. Ну, навіть місцеве населення, коли почалось загострення на Донбасі, воно звикло до обстрілів, до військової техніки, до військових, до блокпостів. Вони вже 8 років жили в таких умовах, в яких люди не жили в Києві. І, звичайно, там не було таких черг на заправках, в магазинах, не було такої паніки. А по-друге, військовослужбовці, які знаходились в зоні бойових дій на Донбасі, Луганській області також, вони вже були підготовлені, це професійні військовослужбовці, які вистачало зброї, вистачало адекватного командування, все, вистачало. Сьогодні дуже багато говорять про мотивацію українського воїна, українського бійця, про те, що зрозуміло, вона абсолютно інша від росіян, які прийшли сьогодні топтати нашу землю, власне, ось так нахабно. Я не знаю, чи варто порівнювати та українського воїна 14-го і зразка 22-го року, але коли говорити про віру і мотивацію, ну це інші цінності. Ну, мотивація така сама, цінності ті самі, але треба зауважити, що виросло ціле покоління, 8 років пройшло. Тим, кому було 16 років, зараз 24. Це молоді люди, які абсолютно. Багато дітей загиблих військовослужбовців зараз служать в армії. Молодь, яка ну, бачила 14-й рік, ми виховали добре покоління вже. Військовослужбовці, які пішли на війну в 14-му році, або ветерани, які повернулись з зони ООС, поранені, по різних причинах були звільнені, мобілізації такої не було. Вони зараз повертаються, це абсолютно інше підготовлені військовослужбовці. То сказати, що є випадкові люди сьогодні в армії, не можна? Трапляються іноді випадкові люди, тому що так, як проходить мобілізація в деяких регіонах, є питання до цього. Але 99% – це мотивовані професійні люди. Я ще, наприклад, чому не вірив в повномасштабне вторгнення, щоб ну, ворог йшов на Київ, тому що в Києві на 23 лютого проживало більше 24 тисяч ветеранів. Це декілька військових бригад. Це всі люди, які пройшли війну, підготовку, а ще купу волонтерів, їх родичів. Ну, це, я думаю, що 50 тисяч, як мінімум, людей, які готові були палити ворожу техніку, це навіть ну, не Чехословаччина, коли росіяни зійшли. Це було б набагато гірше, якщо б вони зайшли б до Хрещатика, наприклад. То десь тут Росія помилилася в своїх розрахунках, очевидно. Ну, я думаю, що, як завжди, корупція, вона губить будь-яку країну. Росія з дуже високим рівнем корупції. Я думаю, що говорили там донесення, казали, що все нас чекають, все добре. Ну, пропаганду вливали шалені гроші сюди, направду, але руський мір їм тут не вдалося побудувати.
наскільки я бачу, ну і розумію, і від того дуже щаслива, тому що ну так не буде, як вони собі мислили. Але коли говорити про військове капеланство, яке основне завдання сьогодні священника на фронті? Воно не змінилося з 2014 року. Бути поруч з військовослужбовцями. Окрім всього, це ще й психологічна підтримка, та зберегти людину у військовому. Десь я таку прочитала фразу. Наскільки це складно? Кожен, я думаю, що психологи займаються психологічним станом, священник займається своєю справою. І це я ніколи не порівнюю священник-психолог. Це абсолютно різні речі. Не завжди священник-психолог також. Але комусь це допомагає тримати там гарний психологічний стан. Це може бути також. Але в нашій культурі присутність священника, вона важлива все одно. Я би не казав, що це як присутність Бога, але важливо, що коли кажуть, що священник з нами, це дає такого спокою, тиші, це ну, підвищує такий, знаєте, бойовий дух, і які становить пріоритети також для військових, це важливо. Наскільки на сьогодні розвинений, в принципі, інститут капеланства військового? У нас зовсім нещодавно, у нас дуже довга була історія з законом, та аби узаконити військових капеланів і надати їм соціальний статус і все інше. Але нарешті воно якось вже випрацювалось і почало ніби працювати. Наскільки розгалужена ця мережа сьогодні? Чи кожна бригада має свого? На мою думку, що ми тільки починаємо, ну це такий ще експеримент. Ми ще, знаєте, як от якийсь напій готовий, нам треба додати цукру або якийсь приправ. І от ми, ми додаємо, і чи стільки треба, чи не стільки, яка кількість повинна бути. Тому що сама війна вимагає, дає багато викликів для священнослужителя на війні, робота з військовими. І я думаю, що взагалі ще не готова достатньо. Нам ще треба багато вчитися, вчитися толерантності до військових, до один одного. Так, капеланів стало більше. Я думаю, що треба боротися за якість, навчатися. Ми це робимо поступово, але ще багато також ну, роботи і запитань. Тобто навіть капелани мають проходити якийсь вишкіл перед тим, як вони їдуть на фронт? Ну, будь-яка людина, якщо йде на фронт, повинна проходити вишкіл. Взагалі, ну, культуру треба змінювати трошки, ну, на мою думку, капеланство всього. А в чому змінювати? А що не так? Ну, наприклад, вчора у мене було богослужіння, командир вистраює людей в строй, в дві шеренги, на молитву. Я кажу, ні, ми, говорю, ми строїтись не будемо, це не построєння. Давайте, говорю, посядемо на травічку, посидимо, почитаємо Литви. І я кажу, що тому, хто, кому релігійні погляди, внутрішні релігійні погляди не дозволяють бути з нами разом. Можливо, ви представники іншої конфесії, чи ви ну, не хочете бути тут присутні. Можливо, ви взагалі людина невіруюча, атеїст. І він не хоче, щоб на нього попадали краплі святої води, наприклад. Чи справа щось. Добровільна. Ви можете, говорю, піти або посидіти, поспостерігати, і це ніяк не буде покарано. Це треба пояснити. Не всі капелани сьогодні це пояснюють. Не всі. А людина в армії, в такій структурі жорсткій, скажімо, де дуже високий рівень ієрархії, повинна залишатися вільною, тому що будь-яка віра це про волю і свободу. Цікаво, ви сказали, людина може бути навіть атеїстом. Чи бувають такі на війні? Звичайно, бувають. Бувають люди, які не тільки вони зустріли Бога, а хтось має розочарування також. Різні бувають ну, случаї. З таким приходять військові поговорити з капеланом? Ну, по-різному буває. Ну, можна почути зараз, знаєте, звідусіль там, де був Бог, коли була Буча? Ми, знаєте, з це чим приходять до мене військовослужбовці, з якими питаннями, про що ми говоримо, це залишається між мною і військовослужбовцем. Треба, напевно, приїхати і пожити в нашому підрозділі, ви все побачите на власні очі. Просто там, не знаю, тиждень,
поїздити, запрошую. Дякую. Але от все-таки, та, чи є зневіра сьогодні ось в такому масовому прояві? Тому що ну, от ми ніби в мирному житті знаходимося і там, спостерігаємо за соціальними мережами і теж часто бачимо там, от такі фрази, такі дописи. Там. А чи існує Бог, якщо от такі звірства сьогодні чиняться в Україні? Якщо це взагалі допустимо? Чому Бог не захистить сьогодні нас? Ну, по-перше, звірства чиняться людьми. Людьми, які не вірять в Бога. Або роблять вигляд, що вони вірять. Тому що, якщо ти весь Христами обвішайся, постався в золоту корону з іконами, це не значить, що ти віруюча людина. Ми ж бачимо у всіх святих книгах написано, що людина, вона, ми бачимо її по справах, що вона робить. По справах знаєте. По-друге, ми звикли звинувачувати когось, шукати винних, тільки не самих себе. Тому що якщо б, ну от ми сьогодні, от я сьогодні повернувся з Бучі, то у нас там є притулок для жінок, які відновили свою роботу на сьогодні, там під іншими трошки послугами. Ми їдемо, і там стоїть розрушений храм Московського патріархату. Залишилось тільки статуя апостола Андрія Первозваного. Ну і взагалі це ще розрушені будинки, все. І зі мною був військовослужбовець, він мене питає, ну як це так сталося? Я говорю, ну от слухай, є ворожа культура. 30 років ми мотивували присутність ворожої культури, яка знищувала українців. Навіть, я кажу, навіть якщо от, ну, поляки ж вони слов'яні, у нас була б латиниця, не кириліця навіть. Якщо армія ворога заходить в Україну, вона бачить, що це інша країна. Тут немає пам'ятників. Уявимо собі, що немає пам'ятника Пушкіна, якісь там є українські вулиці, українські назви, інше там, вони в іншій країні. А вони ментально заходять, вони бачать, що вони ну, майже у себе вдома. Вони повертають своє. Це означає, може, що ми не допрацювали, та і зовсім до кінця не відділилися, не провели ту саму декомунізацію і не вичистили російську агентуру, в принципі, сьогодні з держави, з України. Ну, та й з церков Московського патріархату, що також, казати. Також, ну, навіть, знаєте, я думаю, що ще 20 років тому українська книга і досі вона ну, в не дуже такому, ну, в гарному стані. Я буду наводити приклад сусідньої Польщі, тому що якщо ви зайдете в будь-який книжний магазин або в Литві, наприклад, там, де часто буває, ви побачите мільйон книжок різних видань, яких підтримує держава, видавництв. Ну, Україна дбає про культуру. Постійні виставки, підтримка своїх музикантів, каналів, журналістів. Ну, тобто, ну і релігії, зокрема. І віри також. Ну, це поєднання. Я вважаю, що слово культура, віра, вони дуже поєднані, тому що наша культура побудована на вірі. І не тільки на християнської культурі, але також на мусульманській культурі, якщо ми беремо кримських татар. І чому зараз знищують в окупованому Криму кримських татар? Це єдине, що завжди тримало ну, українську владу в Криму. Тому що завжди кримські татари голосували за проукраїнські партії, за українські проєкти. Але ми нічим не допомагали кримським татарам. Ну, завжди, якби так, якби це, на мій погляд, нібито вони чужі такі були. Але це наші люди також. Це дуже патріотичні люди, дуже віруючі люди. З великим серцем і любов'ю до своєї землі і українців також. І так ми, те, що зараз ми маємо, трошки ми пожинаємо там, де не посіяли. От коли говорити про церкву Московського патріархату і про російську агентуру, я от з Степаном Хмарою нещодавно мала інтерв'ю, і він мені сказав, що перше, що треба було зробити, це
зачистити цю агентуру, ну, зокрема, в церквах, та, що там дуже багато було людей, які коригують вогонь, які там здають наші позиції. Ви згодні з тим? Ви як людина, яка колись служила в Московському патріархаті, от ви згодні з тим, що правда там може бути багато людей, які можуть так чи інакше, але допомагати ворогу, грати йому на руку? Я думаю, що країна і українське суспільство повинно було нам треба прийняти всім політичне рішення може не забороні Московського патріархату, але о тому, щоб просто забрати Києво-Печерську лавру, яка належить державі Україна, Печерську лавру, Святогорську лавру. Взагалі, у нас нібито є свобода віросповідань, але, наприклад, якщо ми побачимо, я пам'ятаю, був в 16-му чи в 17-му році на засіданні з Андрієм Юрошем, він зараз, до речі, посол України в Ватикані, він тоді очолював цей в Міністерстві культури напрямок по релігії, і він давав таку звітність, скільки землі, скільки нерухомості отримала яка релігійна організація. Так от вже під час війни з Росією Московський патріархат гектарами отримував землю, приміщення. Ми можемо побачити в Києві зараз біля Палацу спорту будується великий храм з золотими куполами. Це дуже дороге будівництво зараз під час війни. Але ми можемо сказати, а де отримували протестантські спільноти, євангелійські церкви, землю і участок? Це, якщо їм допомогли брати з інших країн, то вони купили собі щось. Але по суті, євангельські церкви, які дуже багато роблять для України. Я так жартував, знаєте, що з Майдану, що говорю, якщо б протестанти носили рясу і хрест, ми б побачили, яких багато. І скільки добрих речей вони роблять. Але вони, можна сказати, що такі були поза законом. Да? А ви сектанти. Оці отакі, оці такі. Але є була одна правильна церква московська, і зараз вона також утримує оце, знаєте, що от всі інші неправильні, ми самі правильні. І це така, я, може бути, з чимось згоден, щоб у нас всі були рівні, всі. Особливо ті, які дуже корисні. Де ми бачимо нормальне християнське телебачення? Я зараз не сиджу, не даю інтерв'ю на православному якомусь каналі. А я сиджу у братів протестантської церкви, євангелійської церкви. І вони дають мені можливість спілкуватися з багатьма людьми. Про це треба говорити. Це можна сказати, що релігія трансформується десь в Україні? От ми якось осучаснюємось, якщо дозволити таке слово. Я думаю, що ми навчаємося бути толерантними до віросповідань по-справжньому. Що ми, і також ця війна нас навчає, і у нас немає вибору, як не бути разом. Абсолютно. Тому що, знаєте, є... Як я так завжди жартував, що, можливо, віра наша різна, там, да, для Бог може бути різна, але дьявол для всіх один сьогодні. Це правда. Навіть для тих, очевидно, хто не вірить, про яких ми говорили з вами вище. Та? Я хочу згадати ще один такий момент. Можливо, ви не часто про це розповідаєте, але зовсім от недавно повернулася з полону парамедикиня Юлія Паєвська. Ми дуже всі хвилювалися за те, що от весь той час, допоки вона була в полоні. І цікавий момент, що от як тільки вона повернулася, вона охрестилась. Ви здійснювали цей обряд. Як багато таких людей, які вже в свідомому дорослому віці приходять зараз, аби охреститися? Чи можна сказати, що люди з війною якось цей запит збільшився? Він збільшується, люди змінюють своє відношення до Бога і хочуть це задекларувати. Тому що я завжди кажу, можливо, не всі мене зрозуміють, Бог нас приймає, якщо ми не хрещені. Бог приймає нас все одно. І тому багато прикладів з церковної історії навіть. І я вірю, що Бог приймає будь-яку людину. А з 24 лютого багато людей, яких я похрестив, вже після 40+. Це не одна тайра. А когось повінчав. Так.
навіть повінчали. Зараз багато хто каже, що не на часі одружуватись, робити весілля, там обряд вінчання. Ви як до цього ставитесь? Я думаю, що це як квіти посеред зими. Це обов'язково треба робити. Ми повинні жити, кохати, любити, веселитися також, тому що оце зло нас не зупинить жити далі. Ну, тут я чому навела приклад Тари, тому що, ну, це так показово. Людина, яку знала вся країна, яка, ну, клала своє життя на те, аби допомогти всім, чим вона може сьогодні військовим на фронті, повернулась після страшного пережитого. От перше, що мені здається, що вона зробила, вона пішла і охрестилась. Це дуже показово. Ну, вона, скажімо, людина з великим серцем. Я завжди, для мене не важливо, на хрещена, ні хрещена, які були стосунки з Богом. Людина сама, ну, життя наше довге. І неважливо, коли ти зустрінеш на цьому шляху Бога. Хтось, знаєте, в дитинстві похрестився, чи там, можливо, ні зустрічі з Богом не було такої, як було інших людей. А ви були знайомі з Тайрою до цього моменту? Ми були знайомі давно, так. Люди, взагалі, які повертаються з полону, дуже сподіваємося, що ці обміни будуть тривати все частіше, і ми всіх своїх обов'язково повернемо додому. Але от серед них кажуть, що коли нам погано, то тоді ми йдемо до Бога. Та? Ну, от є така стала норма. Але от ці люди, саме які були в полоні, це особлива сьогодні категорія українців, які будуть ще довго переживати оцей посттравматичний синдром. Я думаю, що ми будемо всі по-різному переживати посттравматичний синдром. Він зараз є у більшого суспільства. Навіть, знаєте, ті, хто, можливо, не був на війні і не був в полоні, він більше може переживати. Тому що коли ми супереживаємо іншій людині і не виплоскуємо агресію, чи там, ну, не стикаємось, так, це ще може бути гірше, ніж ця людина, яка була на війні. Я хочу ще окремо спитати вас про Херсонщину. Це зовсім не чужий вам регіон. Ви дуже довго там і служили, і проживали. А зараз Херсонщина під окупацією. Які у вас відчуття от внутрішньо? Що ви переживаєте з приводу цього конкретного регіону? Ну, напевно, що у вас там дуже багато знайомих. Мені шкода, що Херсонщину здали, просто здали майже без бою. Я знаю, як це відбувалося, що робили люди, які захищали Херсон. Це, ну, фактично вони без зброї захищали. Багато загинуло людей. Ми ще, коли, я вірю, що ми незабаром звільнимо Херсонщину, хоч Херсон так точно ми звільнимо, і ми почуємо дуже жахливі історії. І зараз, буквально вчора, мені писав мій колишній студент, який переховується, не може виїхати, він дуже патріотично влаштований. Ми з ним вели один проєкт разом з Литовським вузом, він також доцент Литовського університету. І місяць часу він на тиждень виходить на 10 хвилин на зв'язок через інтернет. Я знаю, що таких людей багато. Ну, я хочу, щоб Херсонщина була вільна, тому що Херсонщина – це такі дуже, таки, скажімо, ну, одна із перлин української культури і України. Чи можна сказати, що це повністю проукраїнський регіон? Можливо, знаєте, колаборанти і зрадники, вони будуть в будь-якому регіоні. Тут неможливо сказати, а де більше зрадників? На Львівщині, там, на Галичині чи на Херсонщині? І шукати зрадників також не треба. Ну, серед людей. Є люди, які відповідали за оборону Херсонщини. Є люди, які відповідали за заміновані мости, які були розміновані. За 8 років можна було побудувати оборону. Херсон дуже важко взяти, тому що Дніпр географічно. Це мости, Каховське водосховище. Мені не зрозуміло, чому
так швидко агресор, ворог з'явився в Херсоні. Я думаю, що ці питання постануть після нашої перемоги. Але коли говорити про ваші соціальні проекти, у вас їх дуже багато. І я так розумію, що різних напрямків вони є. Сьогодні ви чим найбільше займаєтесь? І от приділіть, будь ласка, увагу, розкажіть про ваші шелтери. На сьогоднішній день Синодальне управління соціального служіння Православної Церкви України, яке називається «Еліос Україна», «Еліос» перекладається з грецького як «милосердя», «співчуття», має 12 представництв по всій Україні. Це потужна команда, більше ніж майже 200 людей. Це сьогодні проєкти з евакуації, більше, напевно, якщо я не буду помилятися, це близько 16 машин. Це швидкі допомоги, це евакуація людей з інвалідністю, з хронічними захворюваннями, дітей. Ми евакували за цей час близько 7 тисяч людей з різних областей. Це шелтери для жінок, пострадавших від для людей, пострадавших від гендерно зумовленого домашнього насилля. Це також проєкти з медичного капіланства, розвитку медичного капіланства, які, до речі, ми ведемо разом з євангельськими церквами, із релігійними лідерами, священниками, пастирями. Це також великий проєкт надання гуманітарної допомоги. Тільки на Дніпропетровщині ми роздали за цей місяць близько 400 продуктів харчування. Деякі продукти харчування були завезені в Харківську область, наприклад, завозили, наступний день це село вже окуповане. Тобто ми звикли, змогли ще завезти туди там, до 5 тонн продуктів харчування, люди будуть забезпечені. Це продовольча програма, це програма з відбудови бізнесу, культурні програми різні, ну, багато всього. Війна щось прикрила, якийсь проєкт? Війна не прикрила, ми десь змінили географію, десь стали більш спроможні, а взагалі бюджет нашого соціального служіння, він збільшиться з 900 тисяч доларів до 3,5 мільйонів доларів. Завжди для будь-якої соціальної роботи, соціального служіння, громадського сектору – це виклик. І якщо ви працюєте добре і хочете допомогти людям, ви збільшите свої спроможності. Це для мене це була висока оцінка, якщо ми збільшували спроможності наших релігійних громад, саме священники, які почали працювати. Це значить, що 7 років поспіль ми робили правильну стратегію. І, напевно, що наш секрет – те, що ми співпрацюємо з іншими релігійними організаціями. Про ту єдність, яку ви говорили. Ну, наприклад, один із проєктів – це кошти Церкви Ісуса Христа останніх днів, це Церква Мормонів, яку всі так лікаються у нас часто, кажуть, що це взагалі не можна з ними бути разом. Для мене це порядні віруючі люди, які без прозелітізму готові допомагати сьогодні, і їх допомога дуже неоцінна в нашій роботі. Це багато. Олександр Заєць, він до мене позвонив на третій день. У Львові був склад продуктів харчування євангельських християн-баптістів з Америки, які просто нон-стоп давали продукти харчування. По 20 тонн ми вивозили на Харківщину, на Київ різними, через інших там партнерів. Це там Римо-католицька церква, яка нам допомагає. Завтра зустрічаюся з греко-католиками, які також ми співпрацюємо разом, тому що православних священників так їх більше. Ми знаходимося майже у всіх регіонах, і до нас йдуть люди, але у нас не вистачає ресурсів всім допомогти. І ми поєднуємо наші ресурси. Наприклад, в нашому проєкті в Дніпрі працює протестантський пастир, який їздить там в шоломі, в бронежилеті, він їздить на нашій машині, він їздить за наші кошти, він отримує у нас заробітну платню, щоб він мог отримати. Прекрасно. Але він реально, він безстрашна людина. Він заїжджає в такі міста, його реально от хоронить Бог, що тримає над ним руки. Це
ну просто він фантастичний. Я так, знаєте, кажу, що якщо є герої Марвела, він повинен бути героєм Марвела точно. Я так розумію, що ці машини, які Еліос, вони брендовані, і от вони, ну, це ж дуже небезпечно так. При евакуації, це можуть бути деякі обстріли. Деякі ні, навіть деякі машини у нас, які заїжджають в такі дуже небезпечні міста, вони взагалі не брендовані. Є брендовані машини, є ні. Але знаєте, як показав досвід, брендована машина, не брендована, ворог стріляє по всіх. Про що думається в цей момент в дорозі, коли ти евакуюєш людей? Ну, які думки? Ну, звичайно, пишеш смс своїм людям, що я тебе дуже кохаю, люблю, все. Відповідь приходить така, де ти вже поїхав? І обов'язково напиши, що ти повернувся, або хоча б плюс. Та? Ну, зараз якось так, певно, що у всіх, бо війна це не тільки для тих, хто на фронті, а й для тих, хто їх чекає вдома. І люди живуть від плюса до плюса. Та? От ми прокидаємося зранку і чекаємо, чи прийшов плюс, чи не прийшов. Тому що ти знаєш, що хоча б плюс – це хоча б живий, що все добре. Ну, нам з цим жити. Я от про евакуацію і, зокрема, про цих людей, які виїжджають. Наскільки сьогодні організована для них допомога? Тому що, ну, люди залишаються без усього, без рідного міста, без житла, без грошей часто густо. Що робити цим людям? Куди їм іти? Чи є якісь такі спеціальні програми? Я вам приведу такий приклад. Коли 500 000 сирійських беженців пішло в Європу, Європа сказала, що стоп, все для нас це забагато. Забагато, це просто крах економіки, ми нічого не можемо робити. А у нас 8 000 000 людей, які переміщаються в Україні, які без нічого. Без нічого взагалі. Держава наша не має за когось запасу чи такої великої допомоги. Так було, ну, літо. Ми людей посиділи в школах, в медичних закладах, яких державних, але буде зараз вересень. Треба людей переселяти. Ці державні заклади повинні працювати, людям нема куди йти. Треба створити модульні містечки. Я думаю, що ми повинні розраховувати на допомогу інших країн, проявляти милосердя. Але тут, знаєте, хто переселяється з інших регіонів? Люди різні. Переселяються професори, вчителі, інтелігенти, добрі люди, віруючі люди. Разом з ними переселяються також грабіжники, злі люди, невиховані люди, маніпулятори. І коли ви роздаєте допомогу, до вас можуть потрапити абсолютно... Хтось скаже вам 10 разів дякую, а може бути і 1000. А одна людина скаже, ви всі все крадете, я вас ненавиджу, дайте мені ще. І, або дали не те. А волонтер, який стоїть, отакий, він цілий день розвантажував цю фуру з продуктами, і, можливо, його родина не має змоги щось навіть поїсти вдома, тому що він не працює, він працює в волонтерні, отримує кошти за це. І він дуже швидко буде вигорати. Тому, я думаю, нам треба говорити до суспільства, хто допомагає, як допомагає, що зараз немає якихось зобов'язань. Шелтери, які ми відкрили, це не державні шелтери. Вони фінансуються за кошти приватних осіб. І навіть простих людей, там хтось гривню перераховує. І тому, коли до нас потрапляють люди, ми пояснюємо, що це дали прості люди, такі як ви. Деякі з них самі переселенці. Але мали якісь збереження, вони дали, щоб допомогти іншим. Тому, будь ласка, використовуйте це з любов'ю. І поважайте цю допомогу, яку ми надаємо. Про це треба говорити постійно на телеканалах один одному. А скажіть, ми сьогодні, в принципі, як нація, ми стали зліші? Ми на це маємо право. Згодна. Але як нам з цим жити далі? Прийде час, ми станемо добріше. Злість – це нормально. І я приведу приклад з Святого Письма. Коли Христа вели на страту і над ним знущалися, один з воїнів його вдарив. Христос задав йому питання, за що ти мене вдарив? Якщо ми будемо, шановні біблійсти, які нас сьогодні бачать на цій передачі, якщо ви будете читати текст оригінала, то це висловлення Христа було як претензія. Він
висловив претензію, за що ти мене вдарив? Тобто він російською возмущався, обурювався. Бог проявляв обурення. І неоднократно, і Христос взяв, да, він розвалив цих торговців храму, вигнав. Бог обурювався. Теж був нетолерантний іноді до зла. І я знаєте, пам'ятаю слова одного моєго друга, який зараз уже в Царстві Божому, це Левко Лук'яненко. Він колись сказав, що не треба поводити себе як янгел, коли кругом одні чорти. Абсолютно. До мурашок, чесно кажучи. Але я читала одне з ваших інтерв'ю, і ви, мені здається, дуже влучно так сказали, що Бог сьогодні в однострої, тобто Бог сьогодні поруч, він як і ми. Та? Що ви вкладали в цю фразу? Слово «ангел» в Святому Письмі має декілька значень. Це не тільки істота з крилами, чи якось там уявляють там щось таке незрозуміле, це просто перекладається дослівно як посланець, вісник. Це може бути будь-яка людина, яку посилає Бог. І Господь посилає нам сьогодні волонтерів, медиків, Збройні сили України, територіальну оборону, навіть дитина, яка може, ливо вам, ви вийшли з дому, а якась вистрілі маленьку дитину, яка вам посміхнулася чи помахала рукою, це також посланник Божий. І Бог зараз в цих людях, які несуть добро, в священниках, в тих, хто робить добрі справи, тому що Бог діє через людей. Скажіть, повертаючись до проєкту «Шелтер», він, зокрема, покликаний надавати допомогу тим, хто постраждав від насилля. Сьогодні, я так розумію, кількість таких людей суттєво збільшилась. Чи правда це? Чи йдуть сьогодні люди? Тому що він так медійно вже знають про цей ваш шелтер. Їх у вас кілька, покрайні? До нас, наприклад, прямо вчора приїхала одна жінка і повинна приїхати ще була одна, але коли вона узнала, що ми знаходимося в Бучі, люди бояться їхати в Бучу. Досі. Деякі люди, які жили в Бучі, вони не хочуть туди повертатися. Просто таке психологічне. А ми знаємо, що не зрозуміло, що війна не закінчена, що буде далі, ми не знаємо. Люди налякані, вони хочуть їхати десь далі на захід. І саме на Західній Україні ми також робимо ці притулки, перенаправляємо людей також на Західну Україну. Так, люди звертаються, але ми також дуже, скажімо так, вимогливо ставимось до людей, які постраждали від військового конфлікту, тобто, якщо немає домівки, повністю зруйновано, деяких людей ми також приймаємо не постраждалих від домашнього насильства. Що дає людині перебування в цьому прихистку? Тобто він там чимось займається? Чи виключно це психологічна реабілітація? Чи він там працює? Як це функціонує? Перше, це місце, де людина може видихнути. Вона знає, що вона там може відпочити, поспати, помитися. Вона в безпеці. Це місце ніхто не знає, де воно знаходиться. З ним поруч фахівці. Вона пройде медичне обстеження. І вона може побути в тиші. І подумати, що робити далі. Так би сказати, видихнути. Другий соціальний працівник, якщо треба, відновлює документи, де знайти допомогу, як стати, як прийти до сімейного лікаря. І що робити далі? Де можна працювати, де можна зняти своє житло і почати нове життя? Мета дуже проста. Тобто це не означає, що автоматично ця людина, яка до вас туди потрапляє, вона має стати там абсолютно віруючою людиною автоматично, якщо вона була ні до цього? Ми працюємо дуже, так скажемо, світськи. У нас є різні люди, є віруючі, є невіруючі. Для нас достатньо, що людина знає, хто це робить. І все. Це, знаєте, така проповідь добра, милосердя і Бога без слів. Точно. Я б ще хотіла поговорити все-таки про тих, хто зараз благородно свою кров ллє на фронтах, і про тих, хто їх чекає вдома. Я не знаю, чи можна підібрати якісь слова, які слова підбирає військовий капелан для того, аби підтримати оцей зв'язок між воїном і сім'єю. Тому що часто ж бувають такі ситуації, коли хтось когось не дочікується, хтось не повертається, треба допомогти тим,
і тим, і оцей зв'язок між сім'єю, між мирним світом і війною треба втримати. Чи є спеціальний рецепт у капелана? Рецепту немає. Кожна людина – це особистість, кожна історія родини, зв'язків – це особливі стосунки, і однакових немає. Нема однакового рецепту. Але те, що можна казати, що якщо ви чекаєте своїх близьких на війні, пишіть їм кожного разу. Ну, нехай вони і прочитають вашу смс-ку. Кажіть, що ви за них молитесь, що ви їх любите, що ви робите. Не тільки пишіть, навіть у нас є фраза «як ти», так, а пишіть, що робите і ви. Розповідати про себе, мирне так, життя. Це дуже важливо. Багато хто не знає, як спілкуватися. Що ви зробили прибирання в його кімнаті, що ви посадили його улюблені квіти, купили його книжку, що ви його чекаєте, що ви поважаєте. А ти десь думаєш, що ти зараз заважаєш йому в цей момент? Він, якщо ви можете писати, він може це не читати, прочитати потім, якийсь буде час, але цей стосунок між близькими людьми, він дуже важливий. Якщо ви посварилися, напишіть, що ви все пробачили і пишаєтесь, що він робить. Не треба писати, знаєте, я переживаю, повертайся, все, там, давай, тікай назад. Там. Не нівелювати треба, те, що він робить, так? Так, казати, що я пишаюся тобою. У мене, знаєте, один сержант був, він зараз там в іншій бригаді служить, його мама з Дагестану, папа українець. І він такий схожий трошки на українця, трошки на дагестанця. І я кажу, чому ти так, ну, мало часу в відпустці? Всі там, вона каже, мені мама каже завжди, каже, слухай, син, що ти тут сидиш? Воювати за свою країну – це священна війна. Їдь назад. Да, ну, десь в цьому є також зміст цих слів. Тому що якщо нас не будуть захищати, якщо ми не будемо підтримувати тих, хто нас захищає, ми будемо жити в іншій країні. За кордоном, чи ми будемо жити так, як в Бучі, прийде інша культура. І я хочу сказати, що Російська Федерація – країна з взагалі без толерантності до інших віросповідань. Ну, ви знаєте, там чи, один Гундяєв і крапка. Ну, чи є, наприклад, у нас такий, у них є цілий інститут сектології, де вони слідкують за всіми інакшими. Розумієте, там є професор Дворкін, який це там все розслідує, які секти, чому вони погані, там цілі трактати пишуть. Будь-яка інакша людина сказала свою іншу думку, це погано. Тобто там нічого немає. Чи хочемо ми жити в такій країні? Чи хочемо ми повернутися, ну, в це рабство? Це якби народ, зараз ми дуже схожі на народ Божий, який Господь виводив крепко міцною рукою. Ця міцна рука – це кожен з нас, тому що через нас діє Бог. І фараон тоді сказав дуже такі прості слова, які зараз каже один із диктаторів, да, чільників цієї Російської Федерації. Чому ми відпустили цей народ, хто буде на нас працювати? Ну, це дуже схоже на українців. Знову ж таки, в одному з інтерв'ю ви розказували про те, як ви багато подорожували Росією. Та й, власне, треба сказати, що ви народжений в Росії, в Мурманській області, якщо я не помиляюсь. Ми ментально все-таки інші? Абсолютно. Ну, тобто ми можемо сказати, що, ну, відсоток тих людей, які от там ностальгують за Радянським Союзом, він мізерний, і це абсолютно ще просто якесь, ну, свідомість їхня, може, не підійшла до цього розуміння, що ми абсолютно інші. Ми окрема країна, окрема культура, в принципі, окремий народ. Ну, ми завжди були такі, ми просто бачимо, там 50 років, 70 років, там, та. А треба просто пам'ятати, що українська незалежна держава, вона з'явилася з оголошенням універсалу Української Народної Республіки. З того часу наша боротьба не переставала. УНР, УПА, окупація Радянським Союзом, ми жили в окупації. Це треба визнати, ми не жили в Радянському Союзі, а Радянський Союз окупував Україну. Так, зараз дуже важливо це зрозуміти. Мені здається, що свідомість зараз кожного українця поміняється, особливо після 24 числа. Ну, по-іншому, як може бути? Мені здається, що ні.
Коли говорити ще про війну, от такі історії, як Вінниці, як Кременчуг, як Буча, як Маріуполь, багато інших міст, Миколаїв, наскільки вони провокують агресію, певно, ні, у військового, та, а може й да, але наскільки це придає їм якоїсь сили все-таки йти вперед? Я не знаю, тому що моє коло спілкування – це трошки більше військові зараз люди, люди, з якими я дружу і спілкуюся з 2014 року. Знаєте, що чому ми про це не говорили в 2014 році? Мільйони українців з Донбасу, які виїхали, які так само були розстріляні родичі, котувались в підвалах. Ігор Козловський, відомий лігавіт, який і досі живе без свого житла, якого нещодавно помер син. Це купа різних історій, як ставились до людей, які виїхали з Донбасу. А як ви думаєте, чому ми так в 2014 році думали? Ми всі розуміли, що є війна на нашій території, але це здавалося, що це десь далеко. Це ж не у нас, це десь далеко. Тому давайте не будемо так думати. Тому що, знаєте, Бог завжди випробує людей. І коли ми не проходимо якесь випробування, відбуватися може це з кожним особисто. Поки ми не зрозуміємо, що Україна – це єдина країна. Якщо ми говоримо браті і сестри, то це реальні брати і сестри. І не брати і сестри по вірі. Якщо ми ходимо в одну релігійну громаду, от ми тут брати і сестри, а для нас брати і сестри всі. І ті, хто з вами моляться, і хто не моляться. І той, хто, можливо, не вірить в Бога, це також наші брати і сестри. Які за церковну огорожу, це також наші брати і сестри. Хто, напевно, зараз просто там на вулиці, без дому, це теж наші брати і сестри. І поки ми будемо розуміти, що Україна – це велика родина братів і сестер, це всі діти Божі, тоді ми будемо більше один одному допомагати, триматися з один одного і захищати один одного. Якою ви бачите перемогу? Українську. Це буде внезапно. Вона прийде неочікувано. Неочікувана відповідь, тому що багато хто каже навпаки, що не варто очікувати, що це відбудеться скоро, це процес на роки, це я дуже довго. Як. Ви так відчуваєте? Я вважаю, що ми вже перемогли. Це як під час Майдану, знаєте, як Янукович в один день втік і все. Ось так ми прокинемося і все. Це коли помре Путін? Я не думаю, що це буде пов'язано з смертю диктатора. Можливо, ні, тому що в Росії кожен очільник – це диктатор, кожен. Росія ніколи не переставала воювати зі смертю чи зміни диктатора. Я вам так, просто давайте згадаємо. Хтось у нас, якщо є люди, які, скажімо, народжені там, ще в Радянському Союзі там прийшов Горбачов, перебудова. Горбачов воював на Кавказі. Горбачов прийшов Єльцин. Продовжилась чеченська кампанія, продовжувати на Кавказі. Прийшов Єльцин, Грузія, прийшов Путін, далі чеченська кампанія, далі Кавказ, Грузія, там конфлікт з Україною. Хто би не приходив, Вони постійно з кимось воюють. Постійно. Бачите, тоді нам тільки чекати, коли ця імперія розпадеться. Очевидно, ці поневолені народи мають сказати своє слово. Час імперії проходить, і Вавилон впаде. І на сам кінець. Як ви відновлюєтеся? Є секрет. Я віруюча людина. Саме так. До Бога. Я вам дуже дякую за розмову. Я дуже сподіваюся, що ми вже зустрінемось в цій студії чи то в іншій після тієї раптової перемоги української. Так. Слава Україні! Героям слава!
Слава і подяка всім героям, які захищають, боронять сьогодні нас, наш спокій, наш мир, нашу Україну. Я вам дякую, що ви були з нами. Сергій Дмитрієв, священник ПЦУ, військовий капелан сьогодні був у нас у гостях. Дивіться «Новий християнський». До зустрічі, побачимось обов'язково.